Вітаю в ефірі. Програма «На часі». Цей тиждень приніс вінничанам чимало незручностей через вимкнення електроенергії. Причому відбувалось це стихійно, тобто неможливо було спрогнозувати, коли саме не стане світла. Яка ситуація сьогодні і що чекає нас завтра? Говоримо із гостем нашої студії. Це директор Вінницьких міських електричних мереж Віталій Ковальчук. Вітаю вас, пане. Добрий вечір. Хочу нагадати глядачам, що це прямий ефір, тож ви можете зателефонувати до студії і задати запитання нашому гостеві. А ми розпочнемо. Отже, Віталію Семеновичу, з понеділка у Вінниці, з вівторка, у Вінниці почали вимикати електроенергію як підприємствам, так і житловому сектору. Це викликало, в принципі, природнє обурення людей, адже на дворі зима. Скажіть, яка насправді причина цих вимкнень? Тобто, говорять зараз, що причина не працює один з реакторів Запорізької АЕС, але є інформація, що не вистачає, немає палива. Яка з причин є? Причина в тому, вона завжди була, навіть в часи Радянського Союзу, коли ми вводилися ГАО. Що таке ГАО? Це генераторне аварійне відключення. Це коли не вистачає потужності в системі. На сьогоднішній день до кожного обленерго доведені відповідні ліміти для забезпечення потужності. Наприклад, по місті Вінниці ми повинні за годину споживати 85 мегаватт електричної енергії. Ми споживаємо на сьогоднішній день 170 мегаватт за годину. Відповідно, щоб війти в план те, що нам доводиться, ми повинні обмежувати споживання цієї електричної енергії. Якщо ми не будемо обмежувати, а в системі в нас не вистачає потужності, відповідно, змушені будемо відключати по лінії 110 кВт, гасити цілі села, міста і так далі. А ми знаємо, що в нас є життєважні об'єкти, це в нас є транспорт, це є в нас фабрики, промисловість, де є взривоопасні вещества, якщо не буде електричної енергії, які сьогодні на броні. У нас є лікарні і так далі, і так далі. Тому на сьогоднішній день є, вводяться, і вони були розроблені ще літом, і затверджені графіки, ввода обмеження в таких випадках, які стався на сьогоднішній день. Перші обмеження – це входить промисловість, далі йде інші об'єкти, там, населення і так далі. 10 черг. Якщо ми, наприклад, вводимо перших 5 черг, це промисловість, у нас ми можемо зняти на сьогоднішній день по промисловості тільки 10 мегаватт. Нам вводять, наприклад, обмежити 30 мегаватт. І ми, коли починаємо відключати, вводимо вже 10 останні черги і відключаємо населення. Якщо в нас, згідно інструкції, ми повинні тримати 2 години відключенням по цій черзі. Але, на превеликий жаль, ми не можемо включити, тому що обмеження в нас не зменшується. А нам треба зменшити не 30 мегаватт, а 70, тому що ми перебираємо цю систему. І тому ми тримаємо 2, 3 години, 5 і так далі. А який максимальний час взагалі? Максимальний час 2 години, а якщо не буде потужності, взагалі можна тримати і більше 2, і 3, і 10 годин. Тому на сьогоднішній день ми розуміємо, що таке відключати населення. Не працюють ліфти, людина попала в ліфт, є проблеми. На сьогоднішній день ми разом з міською радою, з міськвиконком розробили графіки, щоб люди знали, в яке время, в який час відключати. Вони сьогодні правильно ставлять питання. Ви нам скажіть, коли буде відключено, коли буде включено. Ми сьогодні розробили ці графіки. Ці графіки будуть надруковані, доведені в пресі, по телебаченні, по радіо. Будуть люди знати, в які райони, які вулиці, коли будуть відключатися, які будуть відключатися підприємства. Ми сьогодні розробили лист. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок, у нас приєднався глядач. Давайте послухаємо. Доброго вечора, вітаю вас. Задавайте своє запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане директору, мене звати Ольга, я мешканка міста Вінниці по вулиці Космонавтів 34. У нас часто біля будинку не освітлюється, вулиці не освітлюється біля під'їздів вулиця. Це 4-5 під'їздів, які темнота. Зараз діти йдуть в школи, самі йдемо з роботи, темно. Дуже велика просьба допомогти, щоб лампи світили. Дякуємо на сьогоднішній день саме важливе питання, що ми вас взагалі не відключали. А що стосується освітлення вулиці і під'їздів, цим займається
міськ світло, яке сьогодні займається вуличним освітленням. А сьогодні стоїть перше питання, як нам взагалі не відключати світло. Перше, ми повинні вийти на планове споживання електричної енергії, яке сьогодні доведене до міста Вінниці. Тобто вийти на ті планові показники. Якщо ми не будемо виходити на ці планові показники, в нас не тільки не буде горіти світло на вулиці, в нас взагалі не буде світла ні в помешканнях, навіть може прийти до такої ситуації, що може навіть стояти трамваї, тролейбуси, відключатися і так далі. Тому на сьогоднішній день розроблені відповідні графіки, де будуть відключатися населення, де будуть відключатися підприємства. Сьогодні до кожного підприємства, я хотів би сьогодні звернутися до керівників, доведений ліміт споживання, в часи, які ви повинні обмежитися до тих відповідних показників. Якщо сьогодні ми, які довели до вас ліміт споживання, і ви не будете на сьогодні обмежуватися, то ми будемо вимушені вас вимикати з питаючих центрів. Так що населення, якщо сьогодні з 6 годин до 9 годин вечора, ви повинні в себе в квартирах обмежувати, щоб ми не перебирали цю електричну енергію. До тих пір, поки ми будемо мати відповідні постачання. Сьогодні місто Вінниця споживає за добу 3 мільйона 600 кВт-годин. 3 мільйона 600 кВт-годин. Це багато чи мало? Це дуже багато, тому що ми маємо споживати по нашому ліміту де-то 1 800 000 – 1 700 000 кВт-годин за добу. Відки є таке споживання електричної енергії? На сьогодні в нас багато в квартирах, якщо ви сьогодні мене слухаєте, поставили електробойлери, пральні машини, мікроволновки і так далі, це зростає відповідно потужності. Тому ми повинні в цей час обмежуватись. От. Ще я хотів би звернутися до торговельних організацій, таких як «Епіцентр», «Метро» і так далі. Ви теж сьогодні маємо обмежитися в цій діяльності для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста. У нас поставлено завдання перше, щоб ми не відключали лікарні, котельні, електротранспорт, тепломережі і так далі. Тому що це вперше є життєзабезпеченням наших підприємств. Тому в тому числі школи. А от як бути населенню? Адже ось, наприклад, вівторок, коли почалася ця перша хвиля відключень, в першу чергу відключили приватний сектор. Там люди... опалення від електрики, насоси, все решта. Тобто майже всі процеси життєдіяльності у людей закрились. Призупиняються, але якщо буде 2 години відключено, то я думаю, що тепло буде в квартирі, як включено через 2 години. А якщо ми доведемо до такого стану, що ми можемо тримати відключене населення не 2, а 5 і 10 годин, а якщо взагалі розважимо енергосистему України, то взагалі буде форс-мажорні такі обставини, що буде дуже важко потім встановити. Тому на сьогоднішній день мене особиста просьба обмежуватись, наскільки ми можемо будь-де. В які години от найбільше потребує цього обмеження? Пікові і обмежені години – це з 8 ранку до 11 ранку і з 18 години вечора до 22 години вечора. Це самі пікові нагрузки, які сьогодні саме більше споживають в електросистемі енергоспоживання. Ось ви кажете, що розроблені графіки. А яким чином розроблялись графіки? Адже говорили, от керівник обленерго говорив, що ніякого впливу на ці вимкнення немає. Мають виключати, дзвонить диспетчер з Києва, диспетчер, і за 10-15 хвилин має вимкнутися електрика. Да, якщо ми не будемо обмежуватись, якщо ми не будемо виходити до завданих наших завдань, то тоді дійсно ми не впливаємо на цей процес, на превеликий жаль. Якщо система побачить, що ми не входимо і треба буде відключатися, дзвонить диспетчер обленерго, центральний пункт і дзвонить центральна диспетчерська НЕК, і тоді поступає команда, і ми змушені обмежуватися. Можливо, ми будемо відключати, якщо ми втримати не один раз, не два рази на день, і не 2 години, а й більше будемо тримати до тих пір, поки система не буде встановлена. Тому що, якщо ми не будемо відключати, буде спрацьовувати система АЧР, буде відключатися по лінії 110 кВт, і ми можемо потушити всю Вінницю. У нас були випадки на сьогоднішній день, що по лінії 110 гасилися райони. Якщо потухне все, ви зрозумієте, що ні світла, ні котельні, нічого. Це може привести до відповідних наслідків. Ну, ось вимикали світлофори, це з чим пов'язано? Світлофори вимикаються, це коли ми вимикали
відповідні райони, а світлофори заживлені відповідної підстанції, вони вимикаються, вони входять в ту цепочку вимкнення, де ми вимикаємо. І світлофори вимикаються, і вимикаються лікарні і так далі. Ну, я маю не ті лікарні центральні, які там обласні і так далі. Там стоматологічні лікарні, там магазини, там кафе і так далі, які попадають в цю цепочку. В тому ж числі і школи, і дитсадки. До нас приєднався знов глядач. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мене звати Олег. У мене таке питання. От вулиця Літвиненка, Свердлова мають електроплити, наприклад, так? Так. От ви сказали, що з 8 до 11 години ранку і 6 вечора. Да, до 10 вечора, да. Скажіть, будь ласка, от як бути нам, жильцям оцих будинків, які не мають газу? Наприклад, йдуть діти до школи зранку і ввечері так само вертаються. Як нам підігріти, наприклад, їсти, зайти до будинку? Ну, зрозуміло. Ну, по-перше, ми цей мікрорайон дуже нечасто відключаємо. Якщо в останнє время, то ви не відключалися. Але можна включити дві конфорки, три конфорки, можна включити одну конфорку на той період. Розумієте? І якщо ви будете включати тільки свої конфорки, а воно є, то я думаю, воно не повлияє на то споживання, яке включають інші. Тому що якщо взяти то такий період, якщо ми переходимо з літа в осінь, або коли переходимо в опалювальний сезон, і коли не включається опалення у нас центральне, да, то в нас за добу зростає споживання на 800 тисяч кВт зразу. Якщо ми споживаємо там 2 мільйона, то за сутки на мільйон споживання. За рахунок чого? За рахунок того, що ми включаємо електровигрівачі і так далі, не за рахунок ваших електроплит. Це все враховано в ваші електроплити, але щоб ви не включали інші прибори. Якщо в вашому будинку є гаряча вода центрального постачання, водопостачання, але ви ставите електробойлери, тому що ви знаєте, що завтра ще не буде гарячої води, чи буде робити якась реконструкція, чи там ремонт і так далі, то ви ставите електробойлери, використовуєте електробойлери. А якщо взяти 100-квартирний будинок, електробойлер 2 кВт, а 100 квартир – це вже 200 кВт, якщо ви взяли включили. Тим більше і на сьогоднішній день, ви знаєте, і нагрузки на відповідні мережі. Тому так, що якщо ви включите одну кафорку, підігрієте їсти чи що там приготуєте, абсолютно не буде впливати на наше споживання. У нас є де обмежувати і кому обмежувати, тільки щоб цього виконували. На сьогоднішній день наша інспектора працюють на підприємствах, і тільки мені зателефонували, вже та ж фабрика «Рошен» споживала, наприклад, на 18 годину 14 МВт, обмежилися до 7 МВт. Тобто прекратила відповідні процеси, які не діють в технології. Віталію Семеновичу, а яким чином ось визначається, який мікрорайон будуть виключати? Ось надходить диспетчеру дзвінок, да? І яким чином визначаєте, що нас спочатку один, потім другий? Як? Зрозуміло, у нас розроблені графіки, ми маємо, який мікрорайон скільки споживає. І нам є завдання, скільки мегават скинути, і ми відповідно, є графіки, і диспетчер знає, які райони, куди, в який час відключити. У нас от є додатки, де чітко розписано по вулицях, по фідерах, по районах, які будуть включатися, з якої, по якої години. Це ви будете бачити в пресі і будете всі знати. І тим більше, що ми, вся система, що наш, ми цей графік буде працювати на весь зимовий період. Навіть якщо в нашій системі з'явиться і буде електроенергія, ми можемо не відключати. Але якщо буде поступлена команда, що треба обмежити, ми будемо по цих графіках обмежувати. Так що ви замітили, вчора ми, наприклад, не відключали, позавчора ми не відключили, а сьогодні були введені зранку графіки обмеження, і ми місто Вінницю сьогодні відключали. Скажіть, будь ласка, ось дуже такий великий резонанс ось ці відключення викликали саме у підприємств. Вони скликали прес-конференцію, казали, що ходили в обленерго, але там їх не захотіли слухати. Хоча потім нашим кореспондентам дали пораду через телеканал, що ось краще перевести свої потужності на нічний час роботи. Зараз це так само актуально, згідно цього графіку? Так, ми сьогодні, є графік, є листи, які направлені підприємствами, які могли перейти працювати в нижній період.
А також у нас, в мене теж були підприємці, де ми зустрічались на рівні у мене в кабінеті, потім на рівні міськвиконкому з першим заступником Ігорем Євгенійовичем. І ми відпрацювали систему, що вони повинні знижувати своє постачання до того потужності, яке працює в їх в технологічному процесі. Наприклад, фірма «Амфол», в них екструдери, вони, які нагріваються, споживають там 200 кВт і так далі, а потім тільки ми відключили, опять же, цих же 200 кВт. А коли вони виходять на відповідні рівні, вони зменшують. І ми домовилися, що якщо вони будуть зменшувати, а в них загальна потужність споживання та 700 кВт, зменшувати до того рівня технологічної потужності, і ми їх відключати не будемо. Ми це домовилися, і на сьогоднішній день в нас, в них є пряма лінія, ми контролюємо, і вони свої зобов'язання виконують, і ми їх цих два дні не відключали. У нас є якщо знов... всі підприємці будуть це робити, ми абсолютно нікого відключати не будемо. У нас знову є телефонний дзвіночок, слухаємо вас. Будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене питання. Я проживаю в районі по вулиці Карла Маркса. Коли вимикають освітлення, то у нас вимикається опалення. Я розумію, що це взаємозв'язано, але якщо 2 години чи 3 години не буде світла і ми позамерзаємо взимку, як це буде рішатися? Будь ласка, скажіть. Я вам скажу, якщо 2 години, якщо в мене теж є опалення індивідуальне, якщо воно 2 години буде відключене, у мене втеплена квартира, по-моєму, температура не більше, як впаде на 2-3 градуси, а потім включиться і буде. Якщо ми не будемо виконувати графіки обмежень, і нас можуть відключати не на 2-3 години, а можуть відключати набагато більше. Для того і був розроблений план, щоб ми знали, як нам відключати, на скільки годин, по 2 години і не більше. А потім вечором в піки ще 2 години. Але щоб був перерив, там не більше 2 годин. Щоб ми дійсно не охолоджували квартири і не вирішили ці питання. Зрозуміло, що сьогодні будь-який сектор взяти, то сьогодні без електричества буде газ, все одно не буде тепла, будуть дрова, теж не буде тепла. Сьогодні ми працюємо в такому режимі. А скажіть, будь ласка, згідно цього графіка, в які години все ж таки чекати цих вимкнень? Як? Ну, ми вимкнемо в пік з 8 години до 10 години, з 10 до 11 години, вечором з 17-18 години до 21 години, до 22. Тут графіки розпрацьовані, якщо ми будемо відключати, будемо відключати по 2 години. Вони будуть розписані, споживачі будуть бачити. По кожному мікрорайону, правильно? По кожному мікрорайону, по кожному вулиці і по кожному підприємству, яке буду знати. І ми будемо контролювати навіть споживання наших магазинів і інших, які вони, щоб вони обмежувалися. Будемо працювати вже таким методом. Ну, якщо я правильно вас зрозуміла, то протягом зими будуть відключення, але це не буде щодня. Чи це буде залежати все ж таки від того, наскільки ми вміємо економити? Ні. Якщо ми будемо, якщо система буде працювати, чим більше нам буде давати потужі і збільшувати план, а не обмежувати, дадуть більше і не будуть, будемо споживати, відключати не будуть. Але чому ми все говоримо? Тому що сьогодні вийшов атомний блок, завтра має ще щось, а не довезли вугілля, чи довезуть, ніхто на сьогодні його, до речі, ще не лагодили? Ну, обіцяли 5-10, не знаємо, коли поїздка. Але це, якщо сьогодні запустити блок Запорізький атом, який сьогодні вийшов із ладу, то це буде 30% того, що нам сьогодні, всього, що нам дадуть. А 70 десь треба брати. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, немає вугілля, стоять блоки теплових станцій. Тому сьогодні склалася така ситуація. На протязі 15 років ми не знали, що це таке. Сьогодні ми вже знаємо, що це така ситуація. Тобто порада для всіх – вчимося економити. Правильно я вас зрозуміла? Ну, якщо чесно вам сказати, що наша структура Вінниця Обленерго – це теж структура приватна, яка чим більше ми продаємо електроенергії, тим більше ми на цьому заробимо. Якщо ми менше продамо, відповідно, менше ми будемо мати прибутки, менше будемо мати коштів вкладати в нашу розвиток і ремонт наших мереж. Я вас зрозуміла. Дякую вам за цікаву розмову та змістовну. Спасибо. Глядачам я нагадую, що гостем нашої студії був директор Вінницьких міських електричних мереж Віталій Ковальчук. Залишайтесь з телеканалом «Віта». З нами цікаво та пізнавально. Побачимося. До побачення.